Доброго вечора. Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон. Далі новини. Святкова метушня в Миколаєві. Чоловіки заполонили ринки та магазини в пошуках подарунків для жінок. Скільки коштують наразі весняні квіти та чи купують їх містяни, дізнавалась Вікторія Чернявська. Сергій та Алла продають квіти вже більше 20 років. Сімейна пара шуткує, за роботою майже не помічають свята. Как-то не до этого вообще было. Вот у нас уже сколько лет. Получается, поздравление уже вечером, когда приезжаем домой, уставшие. Ну, все равно мы как-то накрываем стол, отмечаем. Потом уже будет, когда мы все продадим, потом будет уже поздравление и праздник. Та продавці відзначають, розпродати все непросто. Порівняно із минулим роком ціни зросли майже на 10%. Найпопулярніша квітка сезону – тюльпан. Залежно від кольору та сорту коштує від 15 до 45 гривень. Квіти у вазонах дорожчі, але, за словами покупців, такий подарунок набагато вигідніший. Вони довше стоять, мені кажеться. І, ну, вони будуть довше стоять, і довше будуть спогади о весеннім. Для меня вообще 8 марта – это не просто женский день. Мне кажется, что это праздник весны, любви и радости. На ринках є і більш дешева – суто весняна альтернатива. Букетики, зроблені з гілочок, верби та мімози, коштують до 20 гривень. А любителям нестандартних привітань пропонують придбати квіти із повітряних кульок. То, що більше всього люблять дівчатки – це сладості. И в первую очередь, и во вторую очередь, конечно же, цветы. Но сейчас такие вот надувные шары, они, конечно же, оригинальные, но не все привыкли к таким цветам. Поэтому довольно-таки сложновато переубедить в том, что оригинальное сейчас очень важное в наше время. До 8 березня квітникарі готуються протягом року. Більшість з них побоюються, що з відміною свята вирощувати рослини стане невигідно. На 8 марта покупати, а перед 8 мартом торговлі по нулям. Один раз вийшов, з 8 до 3 простояв і ні одного букета не продав. А другий раз в суботу вийшов, 5 букетів продав перед 8 мартом. Так що всі виходять тільки на 8 марта. Ну, якщо відмінили женський день, цвіти вже все, ніхто вирощувати їх не буде. А поки чоловіки активно купують квіти та вітають рідних зі святом. Щастя женського. Чтобы были здоровы, чтобы мы, мужчины, всегда помнили, не забывали, не только в этот праздник поздравляли, но и на протяжении всего года. Виктория Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Відзначили Міжнародний жіночий день і прихильники здорового способу життя. У парку «Серце міста» сьогодні відбувся забіг чарівності. На старті близько сотні чарівних леді. Не на підборах та без яскравого макіяжу, і тим паче без символічного бокалу шампанського. Ольга починає відзначати Міжнародний день жінок забігом. Розповідає, все життя займається спортом, щовечора робить зарядку, а сьогодні відкриває для себе сезон ранкових пробіжок. Я очень люблю активный образ жизни, летом хожу на байдарках, а сегодня у меня как будто начал сезон, вот, начинаю с бега. Поэтому просто обожаю активний образ життя. До забігу долучилися і представники сильної половини. Наймолодший чоловік і учасник – 8-річний Максим. Хлопчик 3 роки займається фехтуванням та полюбляє бігати. Я буду бігати зі Світою. В школі ми граємо в квача, і мене ніхто не може догнати. Організував забіг чарівності благодійний фонд «Проактивний Миколаїв». Запрошували долучитися до пробіжки усіх охочих. Планируем где-то примерно раз в квартал это делать. Сегодня у нас дистанции 3 километра и 8 километров. Ну, также можно символически пробежать там с ребенком, если кто-то не хочет каких-то больших спортивных достижений, но любит спорт, любит бег, может пробежать столько, сколько ему хочется. Наступний такий забіг організатори планують влаштувати в травні. Наталія Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України російсько-окупаційні війська продовжують провокувати до бойових протистоянь. Минулої доби агресор провів 3 прицільних обстріли опорних пунктів Збройних сил України. На Луганському напрямку противник зі станкових, протитанкових гранатометів і великокаліберних кулеметів вів вогонь поблизу Луганського і неподалік Троїцького. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО.
На Донецькому напрямку ворог з тимчасово окупованої Старомихайлівки обстріляв зі стрілецької зброї наші позиції у районі Красногорівки. Загалом минулої доби агресор провів 3 прицільні обстріли опорних пунктів Збройних сил України. Внаслідок ворожого вогню поранення зазнав один український військовослужбовець. Стан здоров'я нашого захисника задовільний, його доставлено до військового мобільного госпіталю та надано необхідний обсяг лікарської допомоги. І далі про дівчину, яка зламала стереотипи. Рятувальник Марія Подима вже понад 3 місяці працює в Державній службі порятунку на рівні з чоловіками. Про вибір професії та роботу її дізнавалася наша Валентина Гурова. Старший лейтенант Марія Подима – начальник рятувального відділення. В Миколаєві вона – єдина дівчина, яка працює в службі оперативного реагування. Допомагати людям прагнула з дитинства. З дитинства у мене була мрія, мені подобалося допомагати людям, мені хотілося як-то стати, знаєте, яким-то дзвіном між спасателем і тим чоловіком, на якого можна положитися. У мене папа з дитинства мені прививав такі життєві цінності, що чоловічське, люди повинні друг другу допомагати. Та бути просто інспектором Марія не хотіла. Керівництво Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області дало шанс дівчині спробувати себе в оперативному реагуванні. Звісно, колектив спочатку скептично відносився. Все подумали, что стажировка пройдет, и я вернусь на свое старое место работы. Но я очень старалась именно и влиться как-то в коллектив, подобрать, показать, что я тоже могу, что я, в принципе, достойна этой работы. Підрозділ, яким керує старший лейтенант Подима, працює в тих випадках, коли інші служби не справляються із ситуацією. Колеги дівчини розповідають, уміння та навички в їх роботі приходять із досвідом, а за великого бажання, як у Марії, все виходить. Вона своим трудом, своей настойчивостью воплотила мечту в жизнь. Она мечтала быть всегда спасателем. Но у нее получилось больше. Она стала руководителем спасательного отделения. Управляет спасателями при ликвидации чрезвычайных ситуаций, тушении пожаров. Маша Подыма не первый мой ночкар, с которым мы работали. Но я вам хочу сказать, что успехи она делает в службе регулярно, если сравнивать с другими по своему опыту. Я думаю, что она сможет потянуть все это на своих хрупких плечах, а мы поможем. По життю Марія йде із гаслом «Тільки вперед, ні кроку назад». Та не соромиться говорити, що буває лячно. Буду лукавить, если скажу, что я ничего не боюсь, и я к всему готова. Естественно, есть человеческий фактор, и, может быть, даже женщина где-то более впечатлительная, чем мужчина. Но я, в принципе, догадываюсь, где я, знаю, на что вообще гораздо эта служба. Родина підтримує Марію в її виборі від початку. А поза службою старший лейтенант Подима – звичайна дівчина, яка цінує дружбу, життя та має хобі. Я стараюсь еще, как творческий человек, я люблю рисовать. У меня есть 2 мои картины, которые я нарисовала, и пока что они лежат у меня дома, и мне нравится на них иногда смотреть. В жизни я стараюсь быть, женственной, чем-то слабой. И в принципе, как любая девушка, мне нравятся и знаки внимания. Своїм прикладом Марія доводить, що можна працювати на рівні з чоловіками, але залишатись справжньою жінкою. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це вся інформація, про яку встигаємо повідомити на даний час. Вже о 19:00 розповім набагато більше новин. Лишайтеся із нами.